До нас сьогодні завітали керівник клубу читців «Логос» Ольга Індикова та голова Миколаївського пушинського клубу Анатолій Золотухін. Вітаємо вас! Вітаємо! Взаємно! В рамках відкриття сезону пушинського клубу пройде творчий вечір ваш, пані Ольга. Хотілося б дізнатися про це детальніше. Ви знаєте, ми не клуб, ми театр читця «Логос». Звідки взявся «Логос»? У Гумільова є вірш. «Вон і день, когда над миром новым Бог склонял лицо свое, тогда солнце останавливали словом, словом разрушали города, и орел не взмахивал крылами, звезды жались в ужасе к луне, если вдруг, как огненное пламя, слово проплывало в вышине. А для мирной жизни были цифры, как домашний подъеремный скот, потому что все оттенки смысла мудрое число передает. Но забыли мы, что осиянно только слово средь земных тревог. И в Евангелии от Иоанна сказано, что слово – это Бог. От звідси і пішла наша назва нашого театру. Працював театр більше 40 років. Пройшло багато людей. І сьогодні я вже не працюю, але я працюю. Але дома. Бо ті, з ким я працювала, не хочуть якось викреслювати себе з цього життя. А я не можу без своєї роботи. Я багато разів казала, що якщо комусь я потрібна, якщо я можу комусь допомогти, то я з радістю це роблю. Отак. Отак і живемо. Пані Ольго, ваш театр «Логос», він дійсно справа вашого життя. А чи можете нам повідати, як розпочалась ваша любов до поезії, до прози? Ви знаєте, любов до поезії, мабуть, ще з дитинства. Бо так якось стало, що чуть повище столу була, а вже читала. А потім я якось вирішила, ну, у нас був дуже хороший театр російський. В школі до нас, я пішла, звичайно, у драмгурток, керував драмгуртком Іванов Павло Іванович, був такий актор. Чудовий актор був. І, мабуть, так склалося, що я пішла до театрального інституту. В Харкові був тоді найкращий інститут в Україні. Там, мабуть, і в Союзі. Ну, в Союзі, бо в Москві були великі теж актори. А я вчилася у тих, хто знав ще Березіль. Тому, знаєте, ще звідси йде. І може і не так, ну, може вони і не... Та ні, вони не казали про Березіль, бо це було небезпечно. Але все одно оця ниточка, вона все одно відчувалась. І, мабуть, звідти і ті підвалини, які так залишились на все життя. А тепер у мене вже своє поняття про школу, про те, як треба працювати зі своїми. Я ніколи не кажу учні, я кажу товариші, мої актори, мої. Ми, я ніколи не кажу я. Ми виховували один одного, ми вчили одне одного і вчилися один у одного. Так що то не дуже важливо, на який щабель я піднялась. Важливо те, що ми були однією сім'єю весь час. Разом відмічали всі свята, дні народження. І досі ми друзі,
ми однодумці. Цими вихідними миколаївці зможуть завітати на ваш творчий вечір. І нам би хотілося дізнатися, яка буде основна програма, що готуєте, що готує ваша команда? Я, мабуть, почну з того, що у нас, мабуть, майже і династії були свої. Однієї моєї учасниці, вона прийшла до мене 15-річною дівчинкою. Працювали ми з нею, мабуть, років з 30, а потім вона привела свого сина. Ну, син так, любив поезію, бо мама захоплювалася поезією, багато читала. І я почала працювати з її сином. Але так складалося, що він не міг дуже часто ходити, а потім прийшов уже під кінець мого, так сказати, моєї творчої праці. І... Але все одно ми з ним зустрічались і щось робили. І от я подумала, коли Анатолій Іванович запропонував от такий вечір, я подумала, що а може ми з ним зробимо щось цікаве. І я дала йому монолог «Молода людина», дала йому монолог «Скупого рицаря» з «Маленьких трагедій». Ну, якщо ви будете на вечері, то ви почуєте, як він це робить. Він талановита людина. Ось, значить, крім того, є одна з найстаріших моїх учасниць. Вона прийшла теж 15-річною дівчинкою до мене. Зараз їй вже, не будемо казати скільки, але багато. Вона вже бабуся 5 онуків. І вона читає «Єгипетські ночі». Цікаво читає. Ну, і теж лауреат багатьох конкурсів всіляких. Галина Сучиліна, вона буде читати казку про царя, про золотого петушка, сказка о золотому петушке. Отака програма. Ну, а крім того, онука, я вчора прийшла додому після такої репетиції, а онука каже, ми прийдемо тебе слухати, ти ж теж будеш читати? Кажу, та ні, я не буду. А чому ми тоді туди підемо? Так, і умовили мене теж там почитати трохи. То, мабуть, я теж почитаю трохи Пушкіна. Я думаю, що наші телеглядачі сьогодні зможуть також трошки послухати вашу декламацію. А ось у вас, пане Анатолію, хотілося б дізнатися про вашу співпрацю, вашого пушкінського клубу з театром. Це надто давно було, 29 років пушкінський клуб працює вже. І ми поряд йшли паралельно друг з другом, і запрошували їх, і є от сьогодні. 2010 року Пушкінський клуб почав вже відеотеку збирати. Сьогодні більше 300 відеофільмів зроблено, не тільки з роботи Пушкінського клубу, останні півтори роки я записував «Арс Нова», тобто камерний наш ансамбль філармонії нашої цікавої. Але я хотів би сказати наступне. По-перше, я хотів би запросити всіх, хто нас сьогодні чує, буде цікавий вечір. І приходіть, крім клубу «Логос», ще буде виступати в нас знана Валентина Вольська своїми учнями. І це теж буде музика, тобто там буде музика, слово. Пушкінський клуб взагалі працює картини, музика, слово. Тобто комплексне таке. Ми тимчасово зараз працюємо в Руському театрі. А там вистава йде в нашій музичній вітальні художнього музею Верещагіна. Через те ми змушені його тут проводити, тому що... А так, зазвичай, у нас там картини, все цікаво було. Тому сьогодні побачити, мабуть, таку передачу. Так я хотів би запросити, що у неділю, 26 листопада, буде о 14 годині, і треба заходити на другий поверх арт-центру російського театру, драматичного, з театрального садочку і підніматися по драбині на другий поверх. Це прямо в цей арт-центр попадаєте.
І ще тут нагадала мені Ольга Юр'ївна про те, що звідки пішло слово. А мало хто знає, взагалі ніхто не знає, що Іоанн Богослов бував на нашій землі. Час. Коли йому виповнилось 25 років, і це тут я багато вже на телебаченні виступав по поводу відкриття, яке зробив з приводу апокрифології, яка дозволяє читати приховані тексти. І от там з'ясувалося в Євангелії от Іоанна і в інших Євангеліях. У Христа були брати Петро, і в тому числі наймолодший був Іоанн Богослов, він був четверо братів, і він був, ну, його любив Христос більше усіх інших братів. І от в 29-му році, коли відбулося усіхновіння голови Іоанна Предтечі, він, до речі, був брат по батькові Христа, Христос побажав приїхати сюди на землю, де мешкали атланти, а це сьогодні розкопаний дикий сад, а біля нього була Ольвія, перша, не та Ольвія, яка Парутіна, а перша Ольвія на табірному полі, а поряд ще на узбережжі, біля річки, був храм Деметри. І це був перший храм, і найкращий храм взагалі в античній культурі. Він якраз був побудований Фідієм, його ніхто не знає природнє ім'я, його Гефест. Він народився тут, на нашій землі. Тут всі народились засновники античної культури. Уявіть собі таку. І потім він приїхав сюди. Чому? Він приїхав відмітити день загибелі Атлантиди Христовця. І день загибелі Атлантиди, який стався 8 жовтня 1447 року до Нової ери. Якраз цей день він приїхав сюди, і там йдеться про те в Євангелії, що там були такі божевільні люди, які там надавали проходу всім, і таке з цепами там в каміннях пряталось. Він вигнав їх, а вони попросили, щоб їх перетворили у свиней. І от коли, уявіть собі, де можна знайти в Палестині і в Єрусалімі у євреїв там свиней. Це ж взагалі ніщо. Тобто пряма вказівка, що це було тут. Ну там ще багато є таких вказівок. І от уявіть собі, що тут вони були лише 3 дні. І потім Христос продовжив свою місію. І якраз вони плавали. А всі сьогодні там проти Єрійське море Галілейське, там воно ж таке маленьке, що будь-яка буря там пристав до берега і все. А то була буря, дійсно, через це Середземне море вони плавали, і коли вже Христос заснув, і почалася буря, і всі кричать «тонуть, тонуть», а він проснувся, ну що ви такі, ви що, не вірите? Це буде нормально, це тиша настала, і вони далі попливли. Приплили сюди, вони пливли дійсно через ту Ольвію, через Нікій, яке місто, яке було на острові Березані, таке інше. Уявіть, яка в нас історія. І логос – це слово, і слово у Бога. Тобто він потім це написав лише, знаєте, коли? Через 100, йому 25 було, 120, він пожив 124 роки. Іоанн Богослов. Хоча там декілька хто каже 122, але вже точно читається внутрі, що 124. Уявіть собі, яка історія поряд з нами сидить, і клуб Логос. От я і хотів спитати, бувають випадкові збіжності, але це не випадково. Коли щось трапляється, і цей випадок є Божий. Божий закон, тільки Бог. Це і не випадково. Ольга Георгіївна створила тут такий, уявіть собі, цей зв'язок між часом і сучасністю. Не випадково сьогодні ми запросили вас, тому що анонсуючи ваш творчий вечір, ми не можемо не надати вам слово для того, щоб наші глядачі могли намилуватися вашою декламацією. Ну добре, якщо це вже ми заговорили про Пушкіна, то давайте я вам почитаю з Онегіна. Колись я знала на пам'ять цього Онегіна, тепер вже... Ну, у нас була така вчителька, ви знаєте, ми могли не вивчити любий урок, але прийти з невивченим уроком до Бели Ізраїлівни,
такого бути не можна, не могло. Бо якщо хтось не вивчить урок, то весь клас уже не дасть йому жити. Це була наша улюблена вчителька. І вона, ви знаєте, мені дуже пощастило на вчителів. Першою моєю вчителькою тут, в Миколаєві, в 5-й школі я вчилася, була Клеопатра Савішна. Ходила така матрона, знаєте, я не можу, коли я про неї розповідаю, я відразу її бачу, знаєте, іде, от іде матрона. Вона ніколи не ходила якось зігнувшись. Таке було відчуття, що вона завжди затягнута на останню дірочку корсета. Така ходила. Ось вона дуже знана людина. А потім от наша Бела Ізраїлівна. І було честю великою прийти, знати багато для неї. Ну, добре, тоді повернемося до Євгенія Онегіна. Тетяна, русская душою, сама не знає, почему, с ее холодною красою любила русскую зиму. На солнце иней в день морозный, и сани, и зарею позднее сиянье розовых снегов, и мглу крещенских вечеров. По старине торжествовали в их доме эти вечера. Служанки со всего двора про барышень своих гадали, и им сулили каждый год мужьев военных и поход. Татьяна верила преданиям простонародной старины и снам, и карточным гаданиям, и предсказаниям луны. Ее тревожили приметы. Таинственно ей все предметы провозглашали что-нибудь. Причувствия томили грудь. Жеманный кот на печке сидя, мурлыча лапкой рыльце мыл, то несомненный знак ей был, что едут гости. Вдруг, увидя молодой двурогий лик луны на небе с левой стороны, она дрожала и бледнела. А если черного монаха, ей случалось вдруг увидеть черного монаха, или быстрый заяц меж полей перебегал дорогу ей, не зная, что начать со страха, предчувствий горестных полна, ждала несчастья уж она. Что ж, тайну прелесть находила она, и в самом ужасе она. Так нас природа сотворила, противоречию полна. Ну, я думаю, этого достаточно. Браво, я думаю, зараз... Да, я хотів би сказати, що, бачите, як це пов'язано з нашим місцем. Це взагалі унікальне місце в світі, я думаю, не тільки в Україні. Пушкін якраз написав листа Тетяни до Онегіна саме в Миколаєві. 22 травня він приїхав на Сирану, відрядження на Сирану, і написав лист Тетяни переді мною, його і так далі все. Я думаю, що дійсно наша сьогоднішня зустріч у нашій студії є приводом тому, щоб наші миколаївці дізналися, яке унікальне у нас місто, як так варто любити наше місто Миколаїв, а також приєднатися до вашого творчого вечора, пані Ольго, для того, щоб дійсно прослухати якісну поезію з ваших уст, з уст Дякую. Ваших товаришів, ми не кажемо про них учнів. Бажаємо вам ще більше творчого натхнення, щоб ви ще більше радували нас своїми творчими зустрічами. І я думаю, що ваші товариші також можуть сказати, що у них найкраща вчителька, яка є для них прикладом. Дякую. Дякую за добрі слова. Кажуть, добре слово і кошки приємно, ну а мені тим більше.